не кажуть. А позивач є? Десь під'їжджає, пробу лупа, буквально 5 минут скажу. Хлопці, вам не добре, хлопці, я не артистка. Я не артистка. І будете виставляти в Ютуб, я пред'явлю до вас позов. Ви не маєте права без мого дозволу виставляти в собі. 11 стаття закону про право на справедливий суд нам надає давайте право не питати у вас дозволу. Я вам ще раз скажу. Ютуб виставляти. Петро Порошенко, 25 мая 2015 року. Давайте якщо мені це з цієї сторони прийшов. Я вільний слухач. Я маю зараз право я буду слухати просто справу в кабінеті, там вільним слухачам у мене місця не буде. Хто привів вільного слухача? Це буде протизаконно. Може слухати навіть в підвалі в суду. Без різниці. Побачимо. Я вас дуже прошу, дайте мені слово сказати. Будь ласка. Виключіть, будь ласка, свою поки що камеру. Ви мене дозволу на це поки що не запитали. Не зобов'язаний питати дозволу згідно 11 статті. Навіть доповідаю до відома всіх учасників процесу, що в кабінеті зараз слухаємо, тому що слухається кримінальна справа 15 хвилин, потім переходимо в кабінет. І так судове засідання продовжено в тому складі з тими ж учасниками процесу за клопотанням сторони. Mm-hmm.